Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилок з НБУ. Це те, що вдалося замовити 4 жовтня. Майже місяць пройшов, поки всі посилочки доїхали. Сподіваюсь, колись робота сайту налагодиться, і можна буде за один раз замовити все, що хочеш. Або хоча б почнуть об'єднувати замовлення, створені в один день, в одну посилочку. Теж було б непогано. Це ж не складно об'єднати посилки з одним адресатом в одну. Так, тут у нас сувенірки, борщ і захисниці. І скандальна монета «Країна супергероїв. Дякуємо енергетикам». Ось такі чудові монети. Капсули наче всі без пошкоджень явних. Друга посилка. Тут у нас коробка. В такі коробки почали пакувати срібні монети. Мабуть, не тільки в мене був випадок з тим, що при пересильці пошкодили футляр срібної монети. Так, це у нас медаль, об'єднані заради справедливості. І тут срібна монета. Це у нас захисниці. Одразу гляну, який тут номер. Може, якийсь цікавий. 2047, нічого особливого. І остання посилочка. Теж з срібною монетою. Тут у нас має бути борщ. Це у нас 5 гривень, Інститут судових експертиз. І борщик. Сертифікат номер 837, теж нічого особливого. Ось такі посилочки. В перші півгодини продажу не вдалося нічого замовити. Те, що додав в корзину, не вдалося оплатити через глюки сайту. Але потім, впродовж декількох годин, вдалося піймати всі монети. Напишіть, чи отримали ви свої замовлення від 4 жовтня. Бо мені якось дуже довго йшла остання посилочка. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.